школі номер 2, і цього року я буду вже в позиції. В Чернівецькій школі? Так. Ну, власне, наскільки я знаю, ти стала перемогою цієї таланту, так? Взагалі, важко було здобути відмову? Ну, не особливо, але взагалі-то це важка справа, тому що треба займатися щодня, безперервно. І якщо хоча б трошки перестати займатися цією справою, то вже нічого доброго не вийде. Треба прагнути дійсно перемоги і щось робити для цього. У виконанні заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка, Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка, художній керівник, народний артист України Ярослав Солтиць, хормейстер Сергій Мунтян, головний балетмейстер, заслужений артист України Леонід Сидорчук, керівник оркестрової групи Роман Степанів. Років насправді став брендом мистецької столиці нашого краю. І ще ваші оплески нашим чудовим артистам, які